Ця стела височіє посеред Обухівки 40 років. Вона – символ успішного форсування Дніпра у 1943-му. 152-га стрілецька дивізія прорвала оборону ворога і взяла участь у визволенні від нацистів тодішнього Дніпропетровська. Події, які стали історією, переповідає пані Людмила. Тут були дуже криваві бої. Є місцева жителька, яка навіть це пам'ятає, казала, Дніпро було красне. Вода була красна. Іменно місцеві жителі допомагали воїнам переправлятися через Дніпро. Звісно, були там і пароми, і лодки. Люди, кажуть, із хат знімали двері, знімали з погрібів двері дерев'яні, переправляли солдатів. Поки стела була новенька, то й ремонту не потребувала. Та час владний над бетоном. Ще й погодні умови даються в знаки. В одному місці фарба полущилася, в іншому постамент пішов тріщинами, а в третьому сходи просіли. Зазвичай чепурили пам'ятку до свят місцевим коштом. Цьогоріч, кажуть у селищній раді, у скарбниці грошей обмаль. Вирішити проблему допоміг меценат і бізнесмен Михайло Кошляк. Хочу висловити слова вдячності людині, бізнесмену, меценату, який допоміг селищу відремонтувати пам'ятник загиблим воїнам. Один із пам'ятників. У нас 8 таких пам'ятників в селищі. Звичайно, не встигаємо десь трошки не вистачає грошей, десь не вистачає бюджету. Але є добрі люди, які бачать, що є потреба в допомозі. І зробили красивий ремонт сьогодні цього пам'ятника. Я говорю про Кошляка Михайла Анатолійовича. Він їде, завжди остановиться. Всегда спитає, тетя Люда, що вам допомогти, чим вам допомогти? Сказала йому, поможіть пам'ятнику, тут трошки окультурить оце місто, більш цивілізовано. Він, пожалуйста, приїхав, поміг, що там, наняв людей, люди відремонтували. Я йому дуже вдячна. Стелу пофарбували, начистили зірку, на п'єдесталі оновили золотою фарбою рядки, а зелену зону навколо прибрали. Готовий до свята ще один пам'ятник в Обухівці – легендарному генерал-майору та командиру 152-ї стрілецької дивізії Василю Каруні. Спочатку воїни 152-ї дивізії на 45-ту річницю з Дня Перемоги зібралися в нашому селищі. І вони вирішили, що головному командиру 152-ї дивізії поставлять цей пам'ятник. За сприяння сина Євгенія Каруни замовили цей пам'ятник. 3 роки тому погруддя поцупили вандали. Та для злодіїв воно мало не історичну цінність, а матеріально, бо було виконане з бронзи. Аби відновити бюст, школа звернулася до дніпровського скульптора Володимира Небоженка. Той передав ескіз, але за фігуру не взявся. Мовляв, робота копітка, а вік вже не той. Зголосився відродити погруддя інший майстер – Олександр Багнюк. Відтворював не з бронзи, а з різних металевих сполук. Тепер Василь Каруна знову пильно вдивляється вдалечінь. Його погляд і крізь роки говорить – ворог не пройде. Валентина Мінаєва, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».